Ми вже розмовляли після того, як відбулася Авдіївка, як відбулись величезні ті бої за Авдіївки, в яких ви приймали участь. Ну і хочу ваші відчуття запитати зараз, після кількох місяців, як ви можете охарактеризувати цю стадію, цю фазу російсько-української війни? Бо росіяни, так видається, на тій ейфорії після Авдіївки мають певні тактичні просування на Донеччині, відкрили ще одну ділянку фронту на Харківщині, зараз планують нібито рухатися на Борову по Харківській області. Ну і загалом ситуація не досить проста. Ну, звичайно, емоції в багатьох мірах вляглися після цих подій, так, тому що Авдіївка – це була певна моя особиста поразка, тому що 10 років віддати боротьбі, в принципі, саме за це місто, воно вдавило достатньо сильно емоційно. Але, знову ж таки, коли емоції вляглися, основна зараз задача – заспокоїтись, зосередитись, десь проявити характер, де він потрібен, звичайно, і продовжувати боротьбу. Не потрібно казати, що все пропало, тому що вони мають там успіх, дійсно, вони розвивають в сторону як і Мирнограда, так і цієї дороги, яка з'єднує Константинівку. Тому, відповідно, звичайно, ворог рухається, але коли я дзвоню до своїх хлопців, які там знаходяться, то зазвичай вони не скаржаться, вони навпаки щось просять. Там, просять автомобіль, просять дрон, просять ще щось, реп і так далі. Це, звичайно, все супроводжується певними жартами, такими на кшталт, що ти в Києві ходиш, пінаєш ногами повітря, то йди шукай там нам дрона, знайди нам реп. Це означає, що хлопці, бійці всі налаштовані на боротьбу, незважаючи на ті успіхи, так звані, які має там в даному випадку Московія. Знову ж таки, за ці успіхи, як завжди, вони платять достатньо високу ціну, і за кожен квадратний метр української землі вони поливають її кров'ю своїх московських солдатів. Ну, їм їхньої не шкода крові. Фактично, ми бачимо, які втрати вони несли і в травні місяці, от, зокрема. Британська розвідка була у шоці дикому, в якій кількості помирають росіяни у нашій землі. Але загалом, наскільки вам видається, що ворог хоче продовжувати всю цю історію, цю війну, от на тлі тих зустрічей, тих візитів, які відбуваються, і тієї підтримки, якою Путін залучається, з диктаторами фактично, з людьми, які абсолютно ізольовані всім розвиненим цивілізованим світом? Ну, дивіться, те, що британська розвідка в шоці, це і так ми давно знаємо, вона в шоці і від нас теж, від сміливості наших бійців, від відданості наших бійців, які віддають кожну хвилину свого життя заради оборони української держави. Щодо, ви маєте на увазі, мабуть, оцей нашумівший візит Плешивої Молі в ту КНДР, так розумієте, я бачу це величезну перемогу української дипломатії. Це величезна перемога. Я не бачу ніякого успіху в Кремлівської молі. Послухайте, наш президент знаходиться в одній з найпотужніших держав світу – Швейцарії, де на рівні спілкується з іншими президентами. А цей цирк уродів, який там зібрався в представників аж двох цих клоунів, розумієте, це навпаки показує, настільки низько впала дипломатія Московії. Ще до початку повномасштабної війни ця моль могла собі дозволити на рівні говорити з президентом США, з президентом Франції, зустрічатися, рукопотискатися, знаєте, так поблажливо ще спілкуватися навіть з ними. Зараз його коло спілкування – це якісь циркородів, інакше я не можу назвати. Звичайно, в цій всій компанії дуже потужно виглядає Китай, який є зараз дійсно одною з найпотужніших сил, але знову ж таки, давайте не будемо туди зачислювати КНДР. Ну, це абсолютно не є якихось... Чим вони можуть бути корисні? Тим, що вони мають якийсь запас снарядів? Да. Ну, давайте будемо говорити, що ця країна це та країна, яка виводила всі свої збройні сили, виставляла і гатила по мові, щоб показати, яка вона сильна. Ну, ви знаєте, є, звичайно, якийсь там в запас, в рукаві щось. Ну, я, щоб сказати, що це успіх дипломатії, та ні, це просто московська пропаганда, щоб хоч якось оці всі поразки на фоні того, що наш президент в Швейцарії на саміті миру на рівних спілкується
спілкуються з всіма лідерами світу, якось показати, піднести цю плешиву моль, що от у нас теж є успіхи. Шановні, а чому не в Китай візит? Ну, з вам як лідер... Китай був також, ну, так, це було в травні, а це ж, розумієте, спеціально під саміт, це треба було чимось типу, перебити. Ну, знову ж таки, я не вірю, що Китай навів не говорить зараз з московською державою. В Китаї свої інтереси, і він буде до кінця грати карту цієї Московії, ну, як на мене. Пане Максиме, це дипломатія, але гармати все одно не замовкають на фронті. Колись і ви ще з Авдіївки говорили про те, що ворогу абсолютно зелене світло на використання артилерії. Зараз ситуація не дуже, то й змінюється. І по Донеччині у них цієї арти, ну, ціла купа, і вони гатять нею безкінечно. Окрім того, кажуть військові, що вони серйозно просунулися в розвитку використання різних крил, дронів, ну і десь трохи нашого досвіду переймають. І всіяно все небо тими дронами, і це серйозна для нас також, в тому числі, проблема. Тобто дипломатія – це одне, а вони продовжують грати цю гру. Ну, воно так і було. Послухайте, вони мали перевагу величезну в артснарядах, вони мали перевагу в дронах камікадзе. Знову ж таки, ці розробки, які я назвав там «Орлан», вони достатньо сучасні, по-своєму унікальні і до цього часу доставляють величезні проблеми для нас. Знову ж таки, всі інші види озброєння я ніколи, скажімо, москалів не рахував дурнями. Те, що я їх щиро ненавиджу і вважаю, що вони заслуговують на цю ненависть, так, але вважати дурнями ніколи, вони дійсно, в них є розробки і вони на цьому працюють. І їхнє все ВПК зараз працює на війну. І ці візити навіть в цю державу анклав показують на те, що вони готові де хоч шукати допомогу, як хоч падати в дипломатичному якомусь світлі, тиснути руку кому хоч, аби лише їм надали те, що їм потрібно. Снаряди, дрони, якісь технології, гармати, які заставіли. Неважливо, воно все на фронті знадобиться. Чи вчасною є допомога від наших міжнародних партнерів? Чи вчасною і достатньою? Вона завжди буде вчасною, завжди вона буде недостатньою. Тобто ми завжди хочемо більше, і це правильно. Давайте будемо розуміти, що суперник не так ще ослаб, що його вже можна добивати шапками. Це завжди була достатньо сильна мілітаризована держава, яка всю свою мілітаризовану міць вилила на нашу націю і на нашу державу. Ми бачили, як вони успішно працювали в Сирії, в інших африканських державах, так? Зараз уже наша українська держава завдяки супергероям, українським бійцям втирає носа в тій самій Африці, тій самій московській державі. Тобто наша держава показує, що ми можемо конкурувати, але, на жаль, наше ВПК чи наші можливості за ці роки були сильно підточені тими самими ж агентами, які займали державні пости, тими самими міністрами, які були відвертими агентами ФСБ, і вони підточували всю нашу мілітарну міць. Але зараз ви натикаєте на те, як горіли наші склади? І до того були міністри при Януковичі, які успішно продавали і розбазарювали ВПК і склади. Тому я думаю, що буде вона допомога західних держав, вона буде завжди вчасною. Коли вона не буде, ми завжди будемо вдячні за ту допомогу. Але те, що вона буде недостатньою, так, тому що ми воюємо, якщо не проти другої, то мінімум проти третьої потуги в світі. І це треба розуміти. Військові всі, знову ж таки, на них посилаються, які доєднуються. Я в кожного питаю про потреби і про те, що перед якими викликами сьогодні стоїмо ми, де росіяни мають перевагу, вони всі кажуть про дрони і РЕП. Вони всі кажуть про те, що на це збираємо гроші. Це дуже треба, це дуже необхідно, розхідний матеріал. Яка ситуація у нас із дронами і РЕПами? Ну, ви знаєте, не хочу сказати плачевна, але досить важка. І це дійсно така важка ділянка, де треба постійно працювати. Я, користуючись нагодою, і себе похвалю, тому що за цей час саме цим і займався, збирав саме на РЕБи, на дрони. І останній збір завдяки одному із польських фондів, UA Future, хочу його також подякувати, ми зібрали саме близько 600 тисяч гривень і закупили РЕБи. Тобто це дійсно та робота, де постійно і для всіх вистачить праці. Тобто все це є якісь державні забезпечення, все це працює, але без постійної волонтерської допомоги це насправді дуже важко. Скільки живе один дрон?
на війні? Ну, може довго жити, а може жити і годину. Ну, якщо ви маєте на увазі дрон камікадзе, то він і не позначить, щоб він жив. Якщо ви маєте на увазі дроновзвідник, зазвичай це мавіки, які там зараз використовуються. Ну, у мене був унікальний оператор, він керував дроном, саме мавіком, 3 дні. Тобто це мій особистий рекорд, коли я бачив, так, що він 3 дні, мається на увазі у форматі активних бойових дій, саме тоді, коли один із таких штурмових тижнів був по Авдіївці. Максиме, не стихає тема з будівництвом українських фортифікацій. Водночас військові експерти кажуть про те, що росіяни дуже круто будують. Вони риються круто, копають класно, ну і намагаються вибудовувати якісь ці системи там, де дозволяють їм їхні позиції. Давайте не деталізувати, очевидно, але в загальному, яка у нас із цим історія? Ну, ви знаєте, перше, що зразу, коли які питання були в мене саме до фортифікації, так? Щоб на тій ж самій Харківщині, Сумщині, інших містах, інших областях України, тому що вони всі можуть в будь-який момент стати зоною бойових дій. І, наприклад, якщо ми не деталізуємо, то чому нема вже мови про те, яка оборонна фортифікація навколо Києва? Тобто, чому нема? Тому що вона добра. І всі це зрозуміли, що фортифікація навколо Києва дійсно достатньо на серйозному рівні, і про це не треба навіть спекулювати. А от по інших регіонах чомусь постійно виникають якісь питання про корупцію, про недобудови, про викинуті зуби дракона на про гроші, так, про корупцію. Тобто, все то Deep State показує фото, а потім якісь можновладці дозволяють собі називати їх агентами, чуть ли не що вони розповсюджують якесь кремлівське ІПСО. Ні, вони просто показують реальні факти того, де були зловживання, які стоять, які вартують життя наших оборонців. Тобто ми це питання завжди будемо піднімати, незалежно від цього, тому що це наше життя. Життя моїх побратимів, життя моїх бійців, невдало побудовані або корупційно побудовані оборонні фортифікаційні споруди, це особисто моє життя, яке може продовжитись або закінчитись за тому, що вони були зроблені не вдало. Тому, якщо не деталізуючи, я вбачаю, на жаль, крім Києва, не до кінця зрозуміло мені ситуацію, яка з оборонними структурами відбувається. Чомусь кругом йде невстигання, чомусь кругом відбуваються якісь незрозумілі дії, не до кінця добудована, немає якихось чітких даних. Кругом мої друзі постійно кажуть, що не зроблено. Єдине, я хотів, знаєте, просто навести таку історію по Запорізькому напрямку. Ви знаєте, коли я туди дзвонив раніше, мені кожен раз казали, що там будівництво по коліна відбувається в цих фортифікаційних споруд. І ви знаєте, коли от поставили там голову адміністрації мера, який побув в полоні в росіян, то чомусь потім хлопці мені особисто просто назначили моє ставлення і сказали, ти знаєш, напевно, не так купають, що з космоса видно. І ось це показує проста зміна. Людина, яка, вибачте за таке слово, вже наїлася від москалів, вже ніяка корупція, нічого, відбувається планомірне, системне будування цих споруд. Я не можу вам сказати, що зараз на Запоріжжі просто ідеальна ситуація, але по словах моїх бійців, вона кардинально змінилася в кращу сторону. Так, і це радий. Тому я вважаю, що з нами буде все чудово з фортифікаційними спорудами, коли до влади і до відповідальності саме за ці фортифікаційні споруди прийдуть ті люди, які наїлися від москалів в Авдіївці, в Мар'їнці, які наїлись на Харківщині від цієї нечисті вже, які ще з 14-го року з ними борються і просто не допустять. Влада військових? Не зовсім влада військових. Влада просто, ну знаєте, якби це не зараз романтично не звучало, а я намагаюся не романтизувати зараз, але влада просто чесних людей. Влада тих людей, які вже дійсно наїлися і готові не брати ці корупційні відкати, які готові контролювати в першу чергу все це будівництво і так далі. Тому що я бачу, що від держави, принаймні офіційно, дійсно виділяються величезні кошти. То ми чуємо 800 мільйонів, то ми чуємо мільярди вже, то ми чуємо ще. І ти думаєш, за такі кошти дійсно вже має стояти не велика китайська, а велика українська стіна. І не та, про яку ми з вами всі пам'ятаємо. Так.
Пане Максима, а як граються росіяни? Чи правда те, що вони, в них вмілі інженерні ці? Ну, ви знаєте, там не налякаєш їх, вони дійсно купають. І знову ж таки, на всіх ділянках вони будь-якою метою, будь-якими цінами вони будують і зміцнюють свої фортифікаційні споруди. В них за цим якогось там нема, що це потрібні якісь додаткові стимули. Коли говорити загалом про дискурс, який сьогодні так жваво обговорюється, про перемовини, з різних сторін про нього говорять, Путін виставляє там якісь ультиматуми, так чи інакше посилає сигнали Заходу, що він готовий говорити, але каже, пожертвуйте Україною, зброю не давайте, війська я виводити не буду. Що ви взагалі, як людина військова, думаєте про цей перемовний процес? За яких умов він, в принципі, можливий, коли Путін каже, я не буду виводити війська? Ви знаєте, нічого в цьому світі немає неможливого, відповім філософськи. Процес переговорний можливий, але те, що він все одно закінчиться війною, розумієте, він все одно це буде ще більша масштабна, можливо, і навіть кровополитніша війна в процесі цього перемир'я. Тобто я не проти, скажімо так, щоб ми пішли, я вже неодноразово казав, шляхом Азербайджану, так? Так, наказали. Так, і я це абсолютно дотримуюсь цієї думки, це можливий процес, але ми повинні розуміти, що Росія буде теж іти, Московія буде теж іти цим шляхом. І вони теж бачать, що вони думають, що вони можуть зломити вже нарешті нас, хоча я впевнений, що ні. Чи потрібне перемир'я? Ну, мені особисто не потрібно, чесно кажучи, як би там не було. І думаю, і нам від цього перемир'я насправді не стане легше. Ворог буде готуватися зараз. Питання втрат. А вони будуть ще більше, якщо ми ворогу дамо можливість підготуватися, якщо з нього знімуться санкції, якщо тиск західних країн зменшиться, Московія відновить свою мілітарну силу, їхнє ВПК буде працювати, нафта продаватися з газом, і на ці кошти буде будуватися нові БМП, нові танки, підготовлюватись нова піхота і так далі. А ми з вами розуміємо, що взагалі такої як цілі захопити там Донецьку область, Луганську, як такої в Московської Федерації немає. Їхня ціль – захопити всю Україну і знищити повністю українську державність. Тобто отакими полумірками, як колись казали, вони не дивляться. Після захоплення Донецької області вони скажуть, що ми без Дніпропетровської, уже Дніпровської, ми не можемо ніяк прожити. Треба Запорізьку область захопити і так далі. Тому ці всі можливі переговори і можливі перемир'я, якщо ми так думаємо, їх нема. Вони все одно приведуть до того, що конфлікт відновиться. І відновиться не обов'язково на нашу користь. Тому ми повинні розуміти, де ми повинні зараз проявити характер, а де ми повинні проявити м'якість, так? І де ми повинні проявити якісь чуда дипломатії в розмовах з західними партнерами, що от зараз мають бути надані нам ті чи інші види озброєння. І ми з вами бачимо, що успіх української дипломатії, знову ж таки їх похвалю, є той самий дозвіл, так званий, надати бити по військових об'єктах не тільки, які загрожують Харківській області, а й будь-які, які загрожують Україні, це є черговий успіх української дипломатії. І я впевнений, що успіх на міжнародному полі нашої дипломатії перейде на наш успіх на полі битви. Це не відміняє того, що нам треба фізично поповнювати наше військо. Я до процесів мобілізаційних хочу нас підвести в цій розмові. Як ви їх оцінюєте, те, що відбувається у нас? Наскільки держава проявляє характер сьогодні, проводячи цей процес? Ви знаєте, я бачу характер цей, якби там не було, він є. І от давайте подивимося хоча б, як би там це не звучало, але навіть оця процес пройти і зареєструватися, так, поновити так звані дані. Абсолютно ми бачили величезні черги біля військкоматів. Я не кажу, що це черги добровольців. Я кажу, що це черги свідомих людей, які свідомо пішли, які себе позбавили від цього відчуття, що тебе на вулицях будуть там ловити, чи не будуть ловити. Вони пішли, поновили дані. Чи вони були заброньовані, чи не були не заброньовані. Це інше питання. Держава пропонує економічне бронювання. Так? Тобто цей процес, взагалом, нюанси, я
не є спеціалісти ЦК. Так? А ви як підтримуєте, що той, хто багатший, зможе заплатити? Розумієте, от ми дивимося, ну, це ж під такою розглядають. Це ж не так. Давайте візьмемо приклад, наскільки я розумію, наприклад, в державі Ізраїль є така штука. Угу. От я орієнтуюся на світових лідерів. У нас світові лідери хто? Сполучені Штати, Китай, Ізраїль. Так? Ми дивлюся, якщо в такій державі маленький Ізраїль, яка воює всіма сусідами і ще встигає ще перемагати, так, і в неї є така опція, то нам треба не з цією опцією воювати, нам треба з корупцією воювати. Ми всі знаємо, що корупція і так існує, чомусь кожен на вас ловиться якийсь ТЦК, якийсь заміняється, і знов віла то в Іспанії, то в Італії, то 15 машин, і все одно, якщо ці гроші підуть в оборонний бюджет, це абсолютно нормальне рішення. Інше питання, як ми боремося з корупцією, бо це є наш внутрішній ворог. Я кажу, що корупція в Московії – це наш шанс на перемогу, але корупція в Україні – це їхній шанс на перемогу. Тому, відповідно, я б не так не акцентував, ой, багаті там відкупляться. Ну, то давайте чесно скажемо, що багаті і так відкупляться. А так, багаті не будуть іти корупційним шляхом. Вони будуть щомісячно платити державний якийсь внесок на перемогу української держави. Інше питання – яка там буде корупція? Інше питання, пане Максиме, що дехто з народних депутатів каже, що мобілізація зараз іде досить успішними темпами. Це представники оборонного комітету, і вони кажуть, в принципі, при таких тенденціях, при таких темпах, очевидно, на осінь ми зможемо заговорити про підготовку законопроекту про демобілізацію. Ви, знову ж таки, як людина військова, яка багато років бачила цю війну, чи може бути в Україні демобілізація? На даний момент, от сьогодні, неможливо. Вона неможлива, і я вважаю, що це якесь спекулювання. Я розумію, що всі втомилися, хтось не може там так довго бути, хтось не в організації, комусь там треба відпочити. Я би тут акцентував саме на плановість надання відпусток військовим. Людина, яка отримує вчасні і в повній мірі відпустки, вона може, скажімо так, відпочити і повернутися до своїх побратимів і з новою силою боротися проти цієї нечисті. Але зараз, поки ми не можемо говорити про демобілізацію, якщо законотворець і влада виконавча бачить, що на осінь ця опція, можливо, буде включена, я абсолютно не проти. Але зараз, по тій ситуації, яка бачу, бригади не так відновлюються, не такий відсоток відновлення, який би дозволив провести демобілізацію. А що можна сказати в цьому контексті тоді про морально-психологічний стан російського війська? У них відбуваються ротації, там, перегрупування, певні, зрозуміло, що. Їх, по-перше, більше, ну, в них втрати більші, вони якимись свіжими людьми перекривають там свої дірки. Але наскільки це свіжа армія сьогодні? Ви знаєте, про моральний стан противника я можу судити лише по відео, коли вони вчиняють самогубство в своїх окопах. Це їхній моральний стан. Це моральний стан тих людей, які думали зайти на Україну налегке, все тут награбувати, нагвалтувати українських жінок і собі щасливенькими звалити до себе на болота. А по факту зустрічає злих українських воїнів, які готові їх розірвати руками. От таких в них мораль. Який може бути моральний стан вбивців, гвалтівників і грабіжників? В них завжди один моральний стан – знайти цю наживу. А коли ти її не отримуєш, починати вчиняти самогубство в окопах або ж стріляти по своїх. Тому щодо їхніх там ротацій, демобілізацій, ну, ви знаєте, я не можу сказати, що в них відбувається процес демобілізації, але щодо процесів ротації в них є. Але, вибачте, і в нас бригади виводять на доукомплектування. Тобто ці ротації відбуваються. Інше питання якості цих ротацій, навчання під час цих ротацій – це вже питання до спеціалістів. Недавно ми бачили випуск. Так, тобто молодих. І ми десь маємо думати чи розуміти, що ці ротації мають якісні, люди отримують відпустки, люди отримують якесь додаткове навчання, в тому числі перебах. І знову ж таки, вертаючись до своїх бійців, дійсно під час одної такої ротації один з моїх друзів отримав дуже якісне навчання по ребі, і зараз він іде на реби. Угу. Тобто я бачу так, я розумію, що це не у всіх, я розумію, що деколи ротації ще складніше, чим на фронті, я це теж розумію, але щоб сказати, що у ворога там якась ротація краща, чим у нас, абсолютно ні. На сам кінець, пане Максиме,
Ви що далі? Поїдете далі знищувати ворога? Звичайно, дай Боже, надіюсь, вже цей ефір буде крайнім в Києві. І вже ми з вами будемо зустрічатися в якихось прямих включеннях, якщо це, звичайно, на даному ділянці фронту буде дозволяти керівництво. Я дякую вам надзвичайно за те, що ви робите для цієї країни, і за те, що доєдналися сьогодні до нашого етеру. За дружбу окремо вам спасибі. Дякую, пане Максиме, величезне. Глядачам нагадаю, Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС, був нашим гостем сьогодні. Почули його думки про цю російсько-українську війну.